Всім привіт! Зайшов ось до нас мій 11 Lite в такому стані, розібраний. Телефон не включається, не заряджається, коротше, признаків життя взагалі ніяких не подає. Ну, геть зовсім. Тому зараз буду розбиратися і дивитися, що тут та як. І так, завершення вже по цьому Mi 11 Lite. Як видно, телефон вже у нас працює, все як і повинно бути. Зарядка йде, все чітко, все як трішки невдобно. Бистрий заряд теж працює, все чітко. Коротше. І так, по телефону довго я з цією платою мучився, колдував, думав, що вже він мене зглазив там один, так сказати, хейтер, який по 10 разів перекатує процесора, і в нього він не сідає, щось там в нього не виходить, туди-сюди, т.д. і т.п. Але все ж таки знайшов несправність, це була несправність в самій доскі. А іменно десь є тріщина в доскі, і мені його прислали розібраним, можливо, як виймали плату, трошки деформували і все. І з'явилась тріщина. Цю тріщину я знайти, признаюсь чесно, не зміг. Шукав, ну, не зміг, коротше. Але благо, так як я така людина запаслива, в мене була в наявності доска, така, можна сказати, полуробоча. Плата була, ну як плата. Плата все робоча, все це, але не було зображення, вона не давала толком. Я її хотів уже пускати на розборку. Не було бажання з нею розбиратись, колдувати. Ось пара. Пара, до речі, робоча, все без питань, вже перевірена. І не раз. В результаті з цієї доски зняв пару, встановив на свою доску. Із цієї плати зняв ось цю мікросхемку, яка відповідає за зображення, там підсвітку, коротше. Там всяка фігня, коротше. І все. І отримав робочий телефон. На телефоні стояв пароль. Сказали мені, що можна його скинути до заводських настройок. Скинув до заводських настройок. Впіймав Google аккаунт. Google аккаунт розблокував. Обійшов так, як повинно бути. І все. Тому якось ось так. Тому якщо кому потрібно відремонтувати ваш телефон, опять же, Poco, Samsung, Redmi або іншу модель, пишіть приватні повідомлення, пишіть в Telegram,
домовимось, поспілкуємось. Ремонт у нас недорого і ремонт з гарантією. Правда, ремонт даного апарата чуть дорожче, ніж домовлялися з людиною, так сказати, з колегою, чи це власник, я точно не знаю. Ну, чуть дорожче, тому що доска теж коштує грошей. І ось цю доску я буду відправляти назад людині, тому що чужі запчастини забирати якось не годиться, так як я ремонтую чесно і чужі запчастини собі не забираю. Тому якось ось так. Всім пока і до слідуючих ремонтів.